Привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, перевага знімаю про це відогляди. І я, направду, не люблю знімати відео про одну книжку, але сьогодні я не знаю, як інакше. Тому що мова буде йти про книжку «Припини свої вигадки». І окрім неї, хочеться ще декілька тем торкнутися, тому сьогодні лише про неї. Якщо коротко, то це автобіографія, це історія про сексуальність, про прийняття своєї нетрадиційної сексуальності, про те, як її можна приймати і не приймати, і про те, як можна з нею, власне, бути. І насправді я шкодую, що я цю книгу прочитала саме зараз, тому що в умовних 16 вона мені була просто потрібна як кисень. В умовні 16 до мене прийшла моя подруга і дивними неуковитими словами намагалась мені пояснити, що вона бісексуалка. І я, зізнаю чесно, абсолютно розгубилась. Я навіть думала, і мабуть декілька років думала, чи не здалось мені, чи не причулося. І у мене було багато-багато питань, багато думок, але я якось посоромилась їх задати, і все ще мене це турбує. Ну, теж турбує, але я думаю про те, що, мабуть, я себе повела не дуже гідно в той момент. Умовно, коли в умовні 20 мій друг сказав мені, що він бісексуал, я теж якось не так уже знітилась, але тим не менш у мене було рій якихось думок і запитань, але я все залишила при собі. І коли вже в умовні 25 я доросла до того, аби спокійно комунікувати і задавати оці всі дурні дитячі наївні запитання, це вже було, мені здається, надто пізно. І мені дуже шкода перед усіма моїми знайомими, близькими, вже, на жаль, не близькими людьми, яких я так чи інакше ранила своїм певним небаченням цієї історії їхнього життя. Тому ось так. І мені здається, що сьогодні, коли цих книжок так багато, важливо, що вони є. Вони, і чесно, я думаю, коли люди говорять про пропаганду ЛГБТ, вони забувають, що це неможливо пропагувати, це не сигарети. Ну, тобто, це те, з чим ти є, ким ти є, чим ти народився. Ну, тобто, не можна пропагувати рудих людей. Вони або є, або їх немає. Тут так само. Тому я навіть не хочу піднімати цю тему. Мені просто здається, що дуже важливо, аби ці книжки були, і важливо, аби будь-який підліток чи юнак, юнка могли абсолютно спокійно взяти їх з полиці, прочитати і щось для себе усвідомити. Якщо конкретно про книгу говорити, мені про неї хочеться говорити, власне, сюжетно небагато. Тому йде про двох хлопців. Головний герой наш, він, власне, і є той самий письменник, це його автобіографія. Він розповідає про своє перше кохання. Він розповідає про те, як воно зародилося, про те, які у них були стосунки і чому вони були саме такого формату. Але найгірше, мабуть, це те, що це історія двох хлопців. І якщо один із них прийняв свою орієнтацію, прийняв себе таким, яким він є, і намагався знайти себе в цьому світі, до прикладу, це письменник, який пише книжки про ЛГБТ. Мені здається, що тут уже той факт, що він взяв це як стяг, дуже важливо. Це одна історія. Але є інша історія про хлопця, який не зміг прийняти своєї сексуальності. І про те мені теж читалося, як суспільство не дає можливості прийняти цю сторону. І про те, що за кожною такою історією, коли тобі соціум щось диктує, розповідає про те, як правильно, криються жахливі-жахливі внутрішні протиріччя, які часом можуть закінчуватись дуже-дуже плачевно. Знову ж таки, намагаюся не спойлерити, але тут, направду, і без спойлерів зрозуміло, мені здається, про що йде мова. Мова йде про те, як важко, власне, мати інакшу ідентичність, ніж загально прийнято. Саме тому мені було так важливо і так цікаво прочитати цю книжку. Саме тому я шкодую, що прочитала її зараз, а не тоді, коли вона, направду, мені була важлива і потрібна, а не тоді, коли мені хотілося би дізнатися трошки більше і, можливо, якось трошки краще комунікувати з людьми свого оточення. Тому ось така книга «Припини свої вигадки». Назва неймовірно влучна, сама книжка неймовірно цікава, хороша. Я не знаю, про що ще можна розповісти. І якщо в цій прекрасній бочці меду потрібна ложка дьогтю, то це, звісно, сама книга, тому що, поясню, що має навіть сама книжка, я зараз читаю переважно електронки. Я люблю купувати електронки, я, як ви знаєте, не пірачу і ходжу з тим прекрасним стягом і розповідаю всім, що піратство – це зло. Але, на жаль, в цій країні багато піратів, і тому деякі видавці придумують якісь способи, як можна і продавати електронки, і не робити їх можливими для піратства. До прикладу, Даток Лібраліум і
Я зізнаюсь чесно, я до останнього пручалась, аби його завантажити. Я любитель таких, знаєте, цілісних екосистем. У мене є моя читалка Kindle, у мене є додаток Kindle на MacBook, додаток Kindle на телефоні. Я читаю будь-де, будь-який зручний момент. Звісно, найкраще і найзручніше робити це з читалки, але ну, коли ні, то я можу це зробити з телефона, коли мені треба бути біля комп'ютера безвідривно, можу це робити з свого MacBook. Тобто це зручно. І от вривається всю цю історію, всю цю мою прекрасну екосистему, якийсь додаток, який можна поставити лише на телефон і читати лише звідти, і в мене вже одразу кращиться вся моя система. Тому я до останнього опиралась, власне, постановці цього додатку. І з однієї сторони я розумію, власне, ну, те саме Advanced Laboratory, який стоїть за цим додатком, і їхнє небажання годувати піратів, цілком природні і класне. Але разом з тим мені дуже складно менеджерити купу цих додатків. І я розумію, що я прочитаю книжку «Припини свої вигадки» і видалю цей додаток. Хоча він класний. Там, до речі, якщо у вас немає цих проблем, тобто якщо у вас все гаразд з екосистемами і ви читаєте, до прикладу, лише з телефона, то я цей додаток дуже сильно рекомендую з двох причин. По-перше, там є підписка. І це дуже класно, коли ви читаєте багато, читати по підписці супер зручно, бо ви взагалі не фільтруєте там, скільки у вас книжок, всяке таке. Коротше, це класно. Тобто, до прикладу, як в мене зараз це відбувається, я зачасту купляю електронки на якихось розпродажах, в мене їх супер багато, але за кожну з них я плачу там якихось умовних 100, 150, 200, 250, в залежності від книжки, грошей. І відповідно, коли у тебе підписка, то це дуже економить. Якщо ви читаєте електроніки, це дуже економить. Більш того, там не лише лабораторія, там є ще Віват, багато класних популярних книжок. І, до речі, там бачила Бріджертонів. Я купила, бо електронок, ну, власне, їх ж нема так, щоб скачати. Тому я купила папір і не знаю, коли доберу до паперу. Але поки маю, власне, підписку на Лібраріум, мабуть, ще почитаю Бріджертонів заодно, а можливо, і ще щось, тому що там вибір дуже-дуже хороший. От, а ще там є дуже прикольна функція, можливість орендувати книжку на 14 днів. Це теж дешевше. До прикладу, ось ця «Припини свої вигадки», 2 долари коштує 2 долари. Тобто це, мабуть, скільки гривень? Навіть 80 немає. Одна. Ну, мабуть, не чашка кави, але там капуч на кокосі точно. Тому насправді дуже круто. Але бачите, оце моє бажання мати якусь певну екосистему абсолютно розбивається вщент. І відповідно через це не факт, що я буду з цим додатком дуже довго, і не факт, що нам по дорозі. Так само був додаток Якабу, яким я його потестила, звісно, поділилася своїми враженнями, так як зараз з Лібраріум. Але теж він не став моїм таким постійним додатком, тому що те, що не можна відтворити на моїй електронній книзі в плані читання книжок, це все одразу просто крешиться. Тому розкажіть, як у вас, чи у вас теж є такі проблеми з електронками, чи читаєте в електронках, якщо читаєте, в яких додатках, як читаєте. Було дуже цікаво дізнатися, тому що для мене зараз світ електронок – це, мабуть, 80% усього читання. Тому цікаво дізнатися, який досвід у інших людей. Якщо повернутися до книги, «Припини свої вигадки», вона дуже хороша. А ще знаєте, що важливо? Вона супершвидка. Тобто я її прочитала за 3 години. Ще одна моя подруга прочитала теж за 3 години. І ще одна. Коротше, всі три прочитали за 3 години, що точно говорить, що книга читається дуже швидко, реально на одному диханні. Вона дійсно маленька, по-перше. А по-друге, ну, такий стиль цікавий, що її дійсно ковтаєш, просто ковтаєш. Є нюанс, там є сексуальні сцени, як ви розумієте, сексуальні сцени традиційної орієнтації, але, скажу вам чесно, типу, я про це згадала вже, як бачите, в останню чергу, бо якщо порівнювати певні сексуальні сцени, то, ну, коротше, знаєте, є описи, які потрібні для розуміння чуттєвості, глибини, для розуміння героїв, для розуміння того, як вони сприймають цей світ. І, звісно, секс – це теж один із способів пояснити героя і його мотивацію. І оце історія про «Припини свої вигадки». А є історія, коли це просто пишуть, аби писати, аби, не знаю, там більше переглядів, точніше, в даному випадку, прочитань було. І це от історія типу Гудзиків та Мережева. Тому отака історія. Обов'язково, якщо ви хочете дізнатися трошки більше про ЛГБТ, трошки більше про прийняття своєї сексуальності, якщо для вас це цікаво та цінно, я рекомендую цю книгу. Якщо ви хочете трошки глибше зрозуміти своїх там друзів, знайомих, якщо вони у вас є традиційної орієнтації, я щиро рекомендую цю книгу. Бо вона для мене
стала таким, знаєте, запізнілим ковтком свіжого повітря. Я шкодую, що я прочитала її лише зараз. Ось така от книга, ось такий от огляд. Як бачите, не люблю говорити лише про одну книгу, але сьогодні не могла інакше. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо читали книжку, розкажіть про ваші враження, які ще книжки саме на таку тематику ви читали. Чи сподобалось вам? До речі, я все ще, мабуть, місяць уже третій читаю «Червоний, білий, королівський, синій». Там теж, власне, історія про ЛГБТ-пару, але ну, це різні рівні. Тобто, «Червоний, білий, королівський, синій» – це попса. А «Припини свої вигадки» – це неймовірно хороша глибинна книга, яка дозволяє зрозуміти, власне, психологію та почуття. Я думаю, що вона саме така, тому що вона написана, власне, автобіографічно. І коли ти дійсно проникаєшся чужою реальною історією, то все зовсім-зовсім по-іншому. Ось така книга. Дуже вдруге з вами прощаюсь. Сподіваюся, сподобалось відео. До зустрічі в наступних роликах.